З початку 2017 року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, отриманих у 2016 році. Згідно Конституції України, громадяни щорічно повинні подавати до контролюючих органів податкові декларації про майновий стан і доходи. Тож саме зараз ця процедура в повному розпалі, адже часу залишилось не так вже й багато. 3 травня спливає термін подачі декларації, кому обов'язково треба прозвітувати перед державою про отримані доходи, в якому вигляді і які існують основні умови. Про це все зараз довідаємось від начальника Головного управління Державної фіскальної служби в місті Києві Людмили Демченко. Вона вже завітала до нашої студії. Доброго ранку. Дуже раді вас бачити. І насамперед запитаємо, хто ж саме все-таки має подавати декларацію обов'язково. Взагалі, наскільки я розумію, всі мають подавати. Бажано. Я хочу сказати, що дійсно до завершення кампанії декларування залишилось менше місяця. І тому на сьогоднішній день це досить актуальна тема для громадян і для нас особисто. А що стосується доходів, які потрібно декларувати, насправді їх більше 20. Але я коротко зупинюсь на тих доходах, які найчастіше декларують наші кияни. Так ось, що стосується доходів, які декларують кияни, в першу чергу це доходи, які декларують громадяни, і ці громадяни не є податковими агентами. Крім того, цікаво, що основним із видів доходів є спадщина. Тобто спадщину декларують в Києві теж найчастіше. І це обов'язково робити? Це обов'язково. Якщо отримується спадщина в цьому році, за 2016 рік ми подаємо декларацію, і якщо спадщина отримана від родичів першого ступеню рідства, тоді вона оподатковується за нульовою ставкою. Всі інші отримані доходи в вигляді спадщини оподатковуються на загальних підставах. Але, до речі, наш законодавець прийняв відповідну зміну в нормах податкових кодексу, і вже коли будемо подавати декларацію за 2017-2018 році, тоді спадщина не буде оподатковуватись і другого ступеню рідства. Тобто мається на увазі бабусі, дідусі і так далі, тому що це питання було досить актуальне. Крім того, найчастіше у нас декларують іноземні доходи, інвестиційні доходи, доходи, які пов'язані з здачею в оренду нерухомості. І це якраз є ті найчастіші доходи, які декларують кияни. Сьогодні ще одним із видів доходів це є прощений борг. Прощений борг, який мається на увазі кредитні лінії і так далі. І в даному випадку якраз ця сума теж включається до доходу і має громадянин, який отримав відповідну суму у вигляді прощеного боргу, має подати декларацію до податкової інспекції. Якраз саме яким чином, в разі якщо громадянин отримує такі доходи, яким чином він має прозвітувати і яку декларацію він має подати? Бачимо, що у вас є приклад такої декларації. Я сьогодні вам в студію принесла якраз податкову декларацію. Так, ми зараз покажемо, чи змінилась, до речі, форма її, чи ні. Так, ви знаєте, з року в рік я приходжу до вас в студію і говоримо про те, що з року в рік йде зменшення якраз самої і форми декларації, і додатку. Скільки вона зараз тут? У нас декларація сама на одному двосторонньому аркуші і складається з 7 розділів. А додатків до декларації лише 2. В минулому році у нас було 4 додатка до декларації, в цьому році 2 додатка до декларації. І заповнюють її якраз ці додатки громадяни, які отримали доходи від операцій з інвестиційними активами. Це додаток 1 до декларації. Або додаток 2 – це громадяни, які отримали доходи як самозайняті особи. Тобто, таким чином, форма декларації у нас спрощується, і в даному випадку, якщо, наприклад, виникають якогось питання стосовно самого заповнення декларації, я раджу звертатися в центри обслуговування платників податків. Тому що, насправді, у нас є 10 центрів на рівні районних інспекцій і центр обслуговування на рівні міста Києва. Там знаходяться кваліфіковані фахівці, які зможуть надати допомогу і з питання заповнення декларації, і з питання... Все необхідне інформація. Це вся необхідна інформація для зручності платників податків. До речі, багато хто плутає декларацію електронну і ось таку. Я донедавна теж плутала. Ви знаєте, це зовсім різні речі, тому що електронна декларація на сьогоднішній день, її подають державні службовці категорії А, Б і В. І в даному випадку вже подана відповідна декларація категорією А і Б. Категорією В якраз буде теж подана декларація
до 1 травня. А що стосується декларації про отримані доходи фізичними особами, звісно, що якщо, наприклад, державний службовець отримав спадщину, він має подати таку декларацію і сплатити відповідну суму доходів. Але, знову ж таки, це різні речі. Якщо державний службовець не отримав доходи, які пов'язані з якраз оподаткуванням, тоді в даному випадку ця декларація державним службовцем не подається. А, до речі, ще хочемо запитати вас про те, чи має, до речі, декларувати доходи у фіскальній службі ті, хто подав електронну декларацію в Національне агентство з питань запобігання корупції? Наприклад, якщо вже туди подали, чи потрібно ще... Зрозуміло, що якщо, знову ж таки, державний службовець отримав якісь доходи, які підлягають оподаткуванню, це зовсім різні речі. Електронну декларацію він подав уже, а декларацію про отримані доходи має подати до 3 травня. Але якщо таких доходів не отримано, звісно, тоді одна декларація, де державний службовець декларує якраз всі свої доходи і всі свої статки, які задекларував в відповідній декларації і подав до 1 квітня або подасть до 1 травня. Тобто це зовсім різні речі. Які ще зміни можемо зазначити, власне, в поданні декларації? Що цього року, власне, відбулося ще в поданні, можливо, ще якісь є? На що треба звертати увагу? Так, найважливіше. Ви знаєте, я хочу... якраз відмітити той факт, що сьогодні компанія декларування дійсно така в самому процесі. Да? І якщо ви дозволите, я коротко зупинюсь на цифрах і якраз ці цифри будуть говорити про те, яка у нас сьогодні статистика. Так ось, на сьогоднішній день у нас подано 9 тисяч декларацій. Наголошую, що у минулому році у нас було подано якраз на цю дату, на сьогоднішню дату, більше 13 тисяч декларацій. В чому така різниця? І це якраз є основною новацією сьогоднішньої компанії декларування. В минулому році, якраз коли я була у вас в студії, основним із видів доходів, які декларували кияни, це були доходи, які одержував громадянин, який працював на двох роботах і отримував заробітну плату більш ніж 146 тисяч гривень. На рік. Сьогодні спростовано цю норму кодексу, враховуючи те, що вирівняна ставка податку. Ставка податку у нас складає 18%. І тому найбільша кількість от в минулому році за всю компанію декларування було подано 30 тисяч декларацій. Із них 62% це якраз складали доходи, одержані громадянами від двох робіт і сума доходів, яких перевищувала 142 тисячі. Тому... показова ця картина, і якщо ми беремо якраз статистику без цієї категорії, то у нас виходить доволі таки позитивна картина, тому що з 9 тисяч на сьогоднішній день поданих декларацій, в порівнянні з минулим роком, це було фактично 7200 поданих декларацій. Тобто свідомість наших киян зростає, і всі подають декларацію своєчасно. До речі, чи можна визначити, які ж найбільші суми отриманих доходів вказували кияни в декларації? До речі, ви ж постійно, знаю, рахуєте кількість мільйонерів гривнів. Так ось і в цьому році у нас теж з 9 тисяч вже подано декларації, де задекларована сума податкових зобов'язань більше мільйона, 518 киянами. Тобто 518 киян подали декларацію, де задекларували отриманий дохід більше 1 мільйона. А в цілому, якщо беремо 9 тисяч поданих декларацій, у нас задекларовано якраз податку, сума доходу 4,5 мільярда. А до сплати в бюджет, якщо взяти в цілому 9 тисяч, задекларували у нас 91 мільйон, до сплати в бюджет, а 500 мільйонерів задекларували 54 мільйона відповідно до сплати в бюджет. Знову ж таки виникає питання, а який термін сплати? Да? Тому що ось подамо ми декларацію до 3 травня, а який термін сплати? Так ось, термін сплати у нас до 1 серпня. Тобто всі, хто задекларував, спокійно до 1 серпня може сплатити відповідні податки. Знову ж таки виникає питання, якщо не подана декларація, тому що в нас визначено коло осіб, які мають подати
подати декларації. Ми володіємо інформацією з відповідних баз даних, і якраз ми визначаємо то коло осіб, які мають подати декларацію. Якщо це не зробила фізична особа до 3 травня, тоді фактично до 1 липня поточного року ще можна подати відповідну декларацію, і за несвоєчасну подачу до відповідної декларації передбачений штраф 170 гривень і адмінштраф. Що ж, я думаю, що всі вже, хто почув цю інформацію, візьме це на замітку, обов'язково ще має, до речі, час, що є. Ми нагадуємо, дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії, власне, і розповіли такі корисні факти. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії була начальник головного управління Державної фіскальної служби в місті Києві Людмила Демченко, і говорили ми про умови декларування доходів, отриманих за минулий рік.